Це зараз не конвейер, тут працівники не працюють. Машини готові, їх оглядають, представники. Нема що робітника, тому їх тут нема. Так. Робітники зараз закривають їх. Представник замовлений. Дивіться. Вони о це не говорять. Звісно, машина має конструкцію документації. І вони говорять, тільки відповідає, не відповідає. Все, їхня задача, наша задача зробити. Це вже нове, це вже на сам. Ми ще повода контракту.